Ladies and gentlemen, шановні пані та панове, це 19-й день російського вторгнення. Мене звати Андрій Шевченко, я координатор медіа-центру України. І від імені нашої команди я би хотів привітати усіх журналістів, які висвітлюють нашу боротьбу за незалежність тут, у вільній і нерозділеній країні Україна. І поки ми чекаємо, поки доєднаються інші журналісти, я хочу заохотити тих, хто ще не залишив свої електронні адреси внизу на рецепції. Будь ласка, зробіть це, тому що якщо у нас буде ваша електронна адреса, ми зможемо відправляти вам усі оголошення, і ви будете першими отримувати усю важливу інформацію від нас. Без зайвих зволікань я хочу представити Юрія Гусєва, який є генеральним директором українського концерну «Ukroboronprom», і після нього буде виступати Віктор Андріщук, який є директором Львівського бронетанкового заводу. Пане Гусєв, надаю вам слово. Чи мене чути добре? Слава Україні! Героям слава! Yes, and while we are fixing our... Так, ми вас чуємо. Ми зараз намагаємося вирішити технічні питання. Я хочу нагадати, що «Ukroboronprom» – це державний концерн, який якраз відповідає за те, щоб устатковувати Збройні Сили України і забезпечувати ЗСУ тією зброєю та устаткуванням, які будуть доповнювати хоробрість та патріотизм наших військовослужбовців, як чоловіків та жінок. Пане Гусєв, знову надаю вам слово. Доброго здоров'я усім. Дякую всім, хто підтримує Збройні Сили. Ми працюємо в посиленому режимі з першого дня війни Росії проти української незалежності і свободи. Я хочу сказати, що протягом першого тижня ми передали для Збройних Сил озброєння військової техніки майже стільки ж, скільки за півроку, попередніх півроку роботи нашого концерну. Зараз ці суми вимірюються мільярдами гривень. Нас підтримують волонтери по всій країні. Хочу сказати, що ми оголосили додатковий набір людей на основні виробничі спеціальності для посиленої роботи 7 днів на тиждень. І низка підприємств працюють цілодобово. І можу сказати, що лише за останні кілька днів більше 100 людей приєдналось до нашої команди на різні підприємства «Ukroboronprom». Хочу підкреслити, що ми працюємо в одній команді з Генеральним штабом Міністерства оборони, постійно спілкуємося зі Ставкою Верховного Головнокомандуюча і виконуємо ті завдання, які сьогодні потрібні для наших Збройних Сил. Це постачання якісної техніки і озброєння, це ремонт трофейної техніки, яку здобувають в бою наші Збройні Сили, це співпраця з нашими міжнародними партнерами, які допомагають в обладнанні, допомагають в озброєнні для наших Збройних Сил. Could you please tell us more about... А чи можна детальніше розказати про те, як ви ремонтуєте ту техніку та обладнання, яке ви захоплюєте від російського ворога? Зараз по тій техніці, яка є на озброєнні в наших Збройних Силах і використовується агресором так само, ми маємо документацію і швидко ремонтуємо для того, щоб в подальшому вона стала в стрій для наших військових. Для тієї техніки, наприклад, бронеавтомобілі «Тигр», які не є на озброєнні наших Збройних Сил, ми швидко виконуємо ті ремонти, які потрібні для того, щоб відновити можливості цієї техніки, знову ж таки, для наших Збройних Сил. Активно співпрацюємо всією командою «Ukroboronprom» в усіх регіонах, навіть в тих регіонах, які є під обстрілами, працюють наші команди, за що їм величезна подяка і шана. Any questions from the audience? Let's start here. Чи запитання від аудиторії, будь ласка? Так.
Хотіла запитати у вас, скажіть, чи плануєте деякі підприємства переносити на Львівщину? Чи, можливо, вже спілкувалися з владою місцевою? Чи вам готові надати приміщення наразі з ситуацією, яку ми маємо? Насправді ми зараз опрацьовуємо різні сценарії в повній координації з головами військових адміністрацій. Щоденно я спілкуюсь з головами військових адміністрацій регіонів, де є наші підприємства. Обговорюємо можливість посилення потужностей наших підприємств на Західній Україні, але так само працюємо в тих регіонах, які є зараз під ударом, для того, щоб одразу виконувати завдання для Збройних сил, які тримають ці удари в різних регіонах України. Дякую. І ще питання, хотіла дізнатися, якщо можна ці дані оприлюднювати, можливо, скільки трофейної техніки відновили, або, може, детальніше, яка це саме техніка? На жаль, ці дані я оприлюднювати не можу. Хочу лише сказати, що ми це робимо в повній координації з Генеральним штабом. І вчергове хочу наголосити, що ми оголосили винагороду в 1 мільйон доларів тому, хто зможе передати готовий літак Збройних сил Російської Федерації для нас, для того, щоб посилити повітряні сили Збройних сил України готовою технікою авіаційною. Добре, дякую. Next question. Hi. Вітаю, я із видання New York Sun. Я прочитав онлайн, що деякі російські машини, російська техніка просто покидається самими росіянами. Чи ви можете це підтвердити і чи ви можете надати приблизні цифри, тобто яку кількість такої техніки просто покинутої росіянами йдеться? Можу це коментувати, це питання, яке стосується до Збройних сил. Я так само маю таку інформацію від окремих голів військових адміністрацій, зокрема голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім постійно про це інформує на своїх сторінках в соціальних мережах. Ми переконані, що дух українців примушує російських окупантів забиратись геть з нашої землі. А те, що перемога буде за нами, я сподіваюся, в цьому не сумнівається вже жодна людина у світі. Any thoughts on our cooperation with our... А що стосується співпраці із західними союзниками, як ця співпраця змінилася із початку російського вторгнення? Знаєте про те, що наші західні партнери допомагають Міністерству оборони, і Міністерство оборони про це так само інформує на своїх офіційних джерелах. Ми в рамках військово-технічного співробітництва працюємо з нашими західними партнерами і сподіваємось на збільшення підтримки України в цій боротьбі за свободу і незалежність не лише нашої держави, а й всієї Європи і всього західного світу. How would you describe the mood inside of... Як би ви описали настрій чи настрій у вашій команді і на підприємствах по всій країні? Скільки розумію, зараз всі працівники працюють у складних умовах, в умовах тиску. Як би ви описали їхній настрій чи настрій? У нас настрій бойовий. Ми працюємо 24 години на тиждень, 7 днів, 24 години на день, 7 днів на тиждень. Зараз я знаходжусь в центральному офісі Укроборонпрому. Наша команда тут. Працюють команди на основних підприємствах, які виконують завдання для Збройних сил України. І ми всі віримо в нашу перемогу і працюємо для того, щоб наблизити цю перемогу. Прошу. Next question here. Чи є ще якісь запитання? Так, будь ласка, передній ряд. Місто, скажіть, будь ласка, декілька годин тому повідомили про вибухи на заводі Антонов. Скажіть, чи можете коментувати це, що це були за вибухи і чи великі пошкодження? Не можу коментувати вибухи, які сьогодні відбулись на одному з наших підприємств. Можу сказати лише, що ми дійсно маємо певні пошкодження на низці наших підприємств, які
за дні агресії Російської Федерації проти України отримали передусім авіаційні удари. Ми зараз аналізуємо ті збитки, які завдала вже російська агресія, і працюємо над тим, щоб швидко відновлювати ті промислові об'єкти, які потрібні для виконання завдань для Збройних сил України в першу чергу. Чи планували, можливо, якісь потужності переносити на Львівщину? Я відповідав вже на це питання, яке задавали раніше. Можу сказати лише, що у нас по кожному з підприємств є певні сценарії, які ми узгоджуємо з військово-цивільними адміністраціями тих регіонів, в яких вони працюють. Повторюсь, що в низці регіонів, які зараз є під ударом, наші підприємства працюють навіть під обстрілами і виконують ті завдання, які потрібні для посилення оборони тих регіонів, в яких вони працюють. Так само розширюємо можливості інших підприємств в інших регіонах для того, щоб збільшувати ту кількість техніки і озброєння, яку ми можемо виробляти для потреб Збройних сил України. More questions? Чи є ще якісь запитання? Якщо немає більше запитань, тоді на цьому ми закінчимо цю частину. Хочу подякувати пану Гусєву, який є генеральним директором концерну «Ukroboronprom». Велике вам спасибі. І ми зараз переходимо до Віктора Андрійчука, який є директором Львівського бронетанкового заводу. Героям слава. And I would like to invite here Зараз я хочу запросити Віктора Андрійчука, який є директором Львівського бронетанкового заводу. Мені важко щось додати після слів генерального директора «Ukroboronpromu», тому що ми працюємо в одній команді, працюємо під керівництвом «Ukroboronpromu», виконуємо всі їхні завдання. Я хочу сказати, що не тільки наше підприємство, а всі підприємства Львівщини, які входили до «Ukroboronpromu», переведені в режим роботи воєнного часу. Всі плани, які були розроблені, затверджені, мирний час, всі втілюються зараз в життя. Звичайно, вносяться корективи. Розумієте, що багато пошкодженої техніки надходить з фронту, яку, можливо, приходиться ремонтувати, відновлювати в першу чергу. Стараємося відновлювати ті машини, які з найменшим пошкодженням, які можна швидше поставити до строю і віддати в Збройні Сили України. Хочу також сказати, що працюємо, як генеральний директор сказав, ми 24/7. В нас черги на прохідній людей, які хочуть працювати. Якщо ми раніше токаря, фрезерувальника чи оператора ЧПУ шукали, запрошували, то нам тепер нікого не треба шукати. У нас черги. Ми вже людей просто записуємо деяких, беремо дані, тому що не вистачає обладнання, щоб зараз на даний час забезпечити їх роботою. Працюємо в повному розумінні з Міністерством оборони, з Генеральним штабом, з місцевою владою. Дякую губернатору Козицькому. Нас кормлять 3 рази на день безкоштовно, волонтери везуть одіяло, везуть подушки, тому що ми організовуємо в себе круглодобову роботу. Багато людей, які приїхали з інших регіонів, не мають де жити, тому організовуємо. Працюємо на благо України, перемога буде за нами. Я як військова людина сам не один десяток років прослужив. Вірю, що наші Збройні Сили до Львова точно не допустять, а ми тут в тилу зробимо все, щоб перемога була за нами. Дякую. Що змінилося у вашій роботі після 24 лютого? Змінився менталітет людини, саме головне. Тобто людина розуміє, що вона працює на благо держави, якщо когось, можливо, когось потрібно було просити лишитись, то зараз ми працюємо по 12, 14, 16, деякі люди не ходять додому. Організовуємо, ще раз кажу, кормимо, спимо. Це на підприємстві. Люди це саме головне, що помінялося зараз на підприємстві. Тобто люди розуміють, що ми робимо, для кого ми робимо. Ось. Звичайно, у нас зараз співпраця з Міністерством оборони, я думаю, якраз цей час
Ну, по одному дзвінку. Питання рішаються, що з Укроборонпромом у нас, що з Міністерством оборони. Все по дзвінку, команди поступають з губернатором, з Андрієм Івановичем. Один дзвінок, питання вирішили. Оце поміняли, це дійсно підтверджує. Any questions from the audience? Чи які запитання від аудиторії? Тут Львів. Сказали, що людей вистачає, а от стосовно певних деталей, певних таких технічних елементів, чи це продовжується якісь закупівлі, чи теж надходить так, як гуманітарна допомога, так само, як і зброя, і амуніція? Значить, дивіться, дійсно, з комплектуючими, вона ще була, що в мирний час, не дуже у нас гарна ситуація, да? Так і зараз. Зараз налагоджено завдяки Укроборонпрому спецекспортери, доставка запасних частин комплектуючих з Європи, тому що ви знаєте, що у нас техніка наша в Європі, Болгарія, Чехія, Словакія, це Польща, це все Варшавський договір, так сказати, техніка така сама. Тому комплектуючі зараз в мене люди працюють в Європі, відбирають техніку, відбирають комплектуючі. В принципі, та логістика стала важка. Особливо зі сходом України, ви розумієте, Мелітополь, Маріуполь, метал, все там. Да? Стараємося якось виходити ситуацію тут, ну але я думаю, що і в Європі візьмемо, і в себе візьмемо. Трофейну техніку візьмемо, зараз буде поступати трофейна техніка, а я як професійний танкіст можу вам сказати, що москалі воюють на тому, не слухайте, що у них там щось дуже краще. Ось. Тому їхню техніку будемо ремонтувати, їхню техніку будемо розбирати на комплектуючі, якщо це необхідно. Будемо докомплектовувати нашу техніку, відновлювати і давати Збройним силам України. Ще запитання? Від мене запитання. Що ви чуєте від колег по цьому сектору, що відбувається, який настрій на інших підприємствах і як ви зараз взаємодієте? Я хочу сказати, що ми, мабуть, ну, двояке, знаєте, таке, думка двояка, тому що нам, мабуть, легше, бо ми в тилу, да? Моїм колегам в Харкові, там, Маріуполі чи ще десь, розумієте, да? Таким керівникам, як я, там взагалі, да? Харківський бронетанковий, ну, немає заводу, зрівняний з землею. Ось. Тому, звичайно, нам краще, а з другої сторони, в нас такий об'єм роботи, що я свій телефон заряджаю 3 рази на день, тільки щоб відповідати на дзвінки, тому що волонтери, ну, всі хочуть допомогти, можливо, інколи навіть на деякі дзвінки не відповідаю. Ось. Ну, але працюємо, я ще раз кажу, ми все-таки в тилу, нам легше і ми переможемо. Я людина немедійна, вибачайте, може щось не так сказав. От, я військовий і керівник підприємства, 20 років на підприємстві, тому все буде добре, ми переможемо. Пане Вікторе, дякую за роботу, яку робите ви, і вітання вашій команді, яка з відвагою і з великою професійністю зараз робить свій внесок в перемогу. Дуже дякую. Слава Україні! Героям слава! And this completes... На цьому ми завершуємо цей брифінг. Я хочу ще раз заохотити тих журналістів, які ще не залишили свої електронні адреси на рецепції. Будь ласка, обов'язково це зробіть, і тоді ви будете отримувати від нас, від першого джерела, усі оголошення. Ми зараз якраз плануємо решту дня сьогодні, і завтра ми будемо висвітлювати кілька тем, наприклад, оперативна інформація з поля бою. Ми будемо також розказувати про розслідування воєнних злочинів, вчинених російськими окупантами. І ви також отримаєте певну оперативну інформацію щодо функціонування енергосистеми України. Дякую за вашу роботу, за вашу працю, вона є дуже важлива. І дякую за вашу підтримку Україні. Залишайтеся тут і працюйте пліч-опліч з нами.